Пришвидшити переговори про вихід з Євросоюзу, закликав влада Великобританії міністр закордонних справ Нідерландів Берт Кундерс. У понеділок розпочався четвертий раунд переговорів між Лондоном та Брюсселем. 22 жовтня Європейська Рада вирішить, чи дійшли сторони істотного прогресу. Ми бачимо дисонанс у владних кабінетах Великої Британії. Вони начебто мають ще один шматок пирога і поспішають його з'їсти. Але хочу нагадати британцям, коли Біг Бен зачинять на реконструкцію, у Європі життя триватиме й далі, як і раніше.